Історик Андрій Парамонов презентував свою нову книгу «Вулиці Старого Харкова». Автор розповідає, матеріали збирав протягом 20 років, досліджував перебіг подій, починаючи з середини 17 століття, економічні та географічні особливості розвитку міста. Особливу увагу надав вивченню історії створення харківських вулиць. Много нюансів, які виникли в ході цього дослідження, і, в общем-то, я только одно хочу сказать, что это не истина в последней инстанции, наоборот, я буду рад, если эта книга послужит некоторым дискуссиям по истории Харькова, по истории улиц, вот потому что как раз сегодня таких дискуссий в Харькове очень не хватает. Як вважає автор книги, у читачів можуть виникнути дискусії через спростування багатьох гіпотез, пов'язаних із історичним розвитком Харкова. Таку думку має і історик Володимир Маслійчук. Саме він допомагав Парамонову у створенні книги. За його словами, деякі вулиці міста, які раніше ототожнювалися з ремеслами, мають інший характер назв. Наприклад, Римарська та Коцарська. Але виявиться, що це штучні назви. Тобто в 1804 році постала проблема назвати ці вулиці якимось чином. Ну і місцевий землемір, да, Драгомир, Микола Драгомир, він от на власний розсуд, і це всім сподобалося. Над книгою Андрій Парамонов працював близько року. Закінчується твір описом історичних подій напередодні Другої світової війни. Артем Листопад та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».